партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 25 вересня народилась голівудська кіноактриса Кетрін Зета-Джонс. Вона заміжня за теж голівудським кіноактором Майклом Дугласом, із яким народилася в один день. Проте із різницею 25 років. Якою ж буде погода у цей день у Тернополі і на Тернопільщині, слухаємо тернополян. Доброго дня! Прогноз погоди на 25 вересня на Тернопільщині. Буде хмарна погода з проясненнями, вночі короткочасні дощі, вдень без опадів. Пориви вітру місцями досягатимуть 15-20 метрів за секунду. Вночі температура повітря 4-9 градусів тепла, а вдень 10-15 градусів тепла. Дякую за увагу. Доброго дня, мене звати Іра. Зараз я вам зачитаю прогноз погоди на 25 вересня по Тернополі. Отже, хмарна погода з проясненнями, вночі короткочасні дощі, вдень без опадів. Пориви вітру місцями досягатимуть 15-20 метрів за секунду. Вночі температура повітря 6-8 градусів тепла, а вдень 12-14 градусів тепла. А свої іменини 25 вересня святкують Федір, Семен, Юліан та Владислав. Бажаю іменинникам, щоб їхні ангели ніколи не опускали крил, а усім тернополянам гарного настрою. До зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.